3 роки тому саме на цьому місці був передній форпост українських збройних сил перед обличчям ворога. За цей час бойові дії були сунуті на кілька десятків кілометрів на схід. Проте тут, на прифронтових містечках, залишився інший фронт – корупційний. У минулих випусках ми розповідали про дерибан землі та лісу в Святогірську. Документ так вказує 4,9, маємо тут 2 метри, туди 3,6. І про місцевих несамовитих чиновників. Які перетворили державні установи у притони з сумнівним призначенням. А це директора кабінет, я шаную, вибачаю, а це директора кабінет. Це Росія. Та ми і не уявляли, яких масштабів у регіоні набрала політична корупція і хто за нею стоїть. За кілька хвилин ми поділимося цим з вами. На відміну від багатьох куточків України, де місцева влада досі впроваджує децентралізацію, у Святогірську ще не впровадили демократію. Місцева влада не оприлюднює рішення сесій та навіть не виносила на обговорення громадою міський бюджет. В результаті 4,5 мільйони гривень виділено на адмінпослуги, а це 2/3 від усього міського бюджету. Ще в Святогірській міській раді відмінений судом першої інстанції бюджет за 2017 рік. Тобто місто без бюджету. І так, це, ми так наводили справки, це перший випадок такий в Україні, коли бюджет міської ради відмінений судом. Половина депутатів виступала проти міського голови та закритості міської влади. Вони перестали ходити на сесії, тим самим заблокувавши міськраду. На депутатів почали тиснути і навіть погрожувати. Акурат, ось тут так стояли ж і знаряддя, стояли інструменти, і отут ось прямо біля за деревом, і якийсь стояв такий мішок, замотаний у таку синтетичну мішковину, склепаний скотчем, такий великий пакунок. Ми роздивилися цю штуку, яка була, як був там РПГ-22, такий гранатомет. Олександр запевняє, гранатомет йому підкинули, а передували цьому численні погрози з боку очільника міста Олександра Дзюби. Мені чітко було вказано, що оскільки в нас така ситуація в області, да, ми живемо в зоні таких дій, то все може зі мною статися. І ці натяки були постійні, розумієте? Від кого сам? Від міського голови в основному. Ігор – приватний підприємець. Орендує ділянку на території Національного парку Святі Гори. Вже кілька років його мотузковий парк збирає тисячі відвідувачів. Під час виборів Ігор не підтримав команду міського голови. Відтоді у нього почались проблеми. Після виборів парк став не такий, все з порушеннями. Хоча в основному договорі у мене не прописано, щоб я согласовував установку кожного атракціону. Мені це обов'язково нав'язувалось. Стопкору вдалося пересвідчитися на власні очі, як виживають підприємця. Під час запису коментаря йому подзвонили з Нацпарку. Дзвонили мені з начальника рекреаційного відділу. І що він хоче? Подойти, щось тут, щось вияснити. А якщо ми вам вставимо мікрофон, я можу записати сюди. А ви так хотіли? А ми будемо знімати. Перевіряльники Національного парку Святі Гори відкрито вимагали гроші підприємця. А тепер дивіться, для того, щоб отель парк существував, значить, у нас сумісна діяльність. Тобто ми туди вклали гроші на оце, угу. А ми вам дали можливість їх укладати. Значить, 50 на 50. Оце після така була діяльність, це можливо би ще і подумали. Тиск на неугодних владі Святогірська дався в знаки. Один з опозиційних депутатів достроково припинив повноваження. І тут, за словами місцевих активістів, у конфлікт відкрито втрутився нардеп Олег Недава.
отец Олега Анатольевича Недава, следующий депутат, который должен зайти в Раду. И получилось так, что это камень преткновения. Нам сказали, нужно идти на сессию, нужно заводить Олега Анатольевича, ну, отца Олега Анатольевича, чтобы он был депутатом. Ну, а так, кто это сказал? Это говорили все от начала до конца, начиная от депутатов, заканчивая Александром Ивановичем, причем он ездил, каждому говорил. Вот. Мало того, я знаю, что звонили некоторым из наших депутатов, может быть, сам Олег Анатольевич. І Анатолія Недаву таки обрали депутатом з порушеннями, без кворуму. Чи вважаєте ви, що ця сесія була законна? Бо на думку багатьох людей, моє мнення. Так, я думаю, що да. Да? Да? Да. А як ви прокоментуєте той факт? Больше никаких, я нічого не коментую. А ваш син обзвонював депутатів, щоб вас обрали депутатів? Ні, такого не було. Він мені сам це сказав. Ні. Незаконну сесію, на якій Недаву обрали депутатом, вів міський голова Олександр Дзюба. На тій же сесії він пішов у відставку. Стопкор хотів поспілкуватися з колишнім міським головою, але не судилося. Я прошу пробачення, але не виходить в мене. Щось якісь плани термінові, так? Да ні, це так не скажеш зразу. А ви хоч Святогірську, чи що вас забрав? Пане Роман, пане Артеме, ні, я не можу я вам сказати, де я зараз. Автівка Дзюби вдома на парковці, але двері нам ніхто так і не відчинив. Як бачимо, Олександр Іванович просто ховається від нас вдома. Втім, Олександр Дзюба лише виконавець. Справжній керівник Святогірська знаходиться у Верховній Раді. В цій папці зібрані всі факти корупції в місті Святогір за останній рік. Володимир назбирав багато матеріалів про корупцію в місті. Він запевняє, ледь не кожна корупційна схема зводиться до місцевої політичної партії «Наш край». Фактично весь адмінресурс, тобто це керівники великих підприємств або організацій, директора шкіл, вони являються депутатами цієї партії, яку, я так розумію, очолює Олег Недава. Трохи про самого Олега Недаву. Одіозного нардепа називають менеджером Юрія Іванющенка. За часів диктатора Януковича Олег Анатолійович був керівником кількох підприємств, що належали Юрію Єнакіївському. Після Революції Гідності політик переметнувся в інший табір і потрапив у Верховну Раду. А кілька днів тому він взяв на поруки спонсора ДНР Сергія Білогородського, якого звинувачують у пособництві тероризму. Я готовий взяти його на поруки, готовий гарантувати його прибуття на всі слідчі дії і знаю, яка відповідальність це моменту. Півроку тому в Слов'янську відкрили громадську приймальню політичної партії. Здавалося б, нічого особливого. Але чомусь на відкритті саме цієї громадської приймальні були присутні керівники всіх силових структур міста. Всі найкращі друзі. Тут вам і керівник місцевої прокуратури, і очільник поліції Слов'янська. Дуже багато там було перших осіб міста, ну, зокрема, і ви теж. Зазвичай на відкриття простої приймальні якоїсь партії, ну, таке не відбувається. Ну, я не знаю, як у вас відбувається, у вас я не можу сказати на це просто. Я ж в Києві не був. А можна дізнатися, чому ви прийшли тоді на відкриття? Ну, я не готов сейчас сказать, ну, то надо думать. Что вы делали для открытия офиса нашего края на улице Шевченко? Интересный вопрос. Ну, в чем здесь вопрос? Есть приглашения, вы, которые присылают, я понимаю, присылают руководители на какой-нибудь день пожарников, да? День полиции. На открытие государственное. Причем тут немножко неправильно понимаете. Когда все керівники силових структур в одному місці участвують на відкритті офісу определенної політичної сили, і ви після цього говорите об ефективності і починаєте мені розказувати, що я захищаю чиї інтереси. Ми продемонструємо наочно вплив Олега Недави на силові структури регіону. Для цього розкажемо вам про подію, яка сколихнула Донеччину. Ці населені пункти найбільше постраждали від війни у Слов'янському районі. Знищена інфраструктура, депресивні містечка. В них всяке може трапитись.
Одне з таких містечок – Миколаївка. Кілька тижнів тому місцевий відділ поліції у повному складі катував місцевого юнака Романа. 25.09.2017 року произошел скандал з моєю гражданською жінкою у мене тут в квартирі. Потом я только выхожу, дверь открываю входную, ну и смотрю уже, она идет, открывает дверь домофона. Заходит начальник милиции нашей Николаевской, Артем Бондарь, по гражданке. За ним залетают пятеро мани, затягивают меня в квартиру сюда и одевают наручники и начинают избивать прямо у меня в коридоре. Я начал сильно кричать, они мне начали засовывать в рот пакет с бруснички, чтобы я не кричал. Я его выплевывал, продолжал кричать дальше. Потом, после этого избиения, я не мог встать, у меня все немевшее тело было. Меня двое сотрудников по гражданке подняли, вывели на улицу, посадили в машину и отвезли в участок. У відділку, за словами Романа, правоохоронці продовжили побиття і не зупинилися на цьому. После этого всего, когда мне удалось мне голову в унитаз засунуть, они меня вытянули в коридор, при этом дальше били. Один меня потом подушил, отпустил. Меня положили на пол. Один наступил мне ногой на плечо, второй тоже. И Артем сделал малую нужду мне на голову. Згодом цих перевертнів у погонах взяли працівники СБУ на спробі отримати хабара від бабці Романа. Подія набула такого розголосу, що у Слов'янськ приїхав очільник поліції Донецької області Микола Семенишин. Генерал влаштував очну ставку керівникові Слов'янської поліції Сергію Льошину та громадським активістам. Ось ця зустріч. Стаття 383 гласить тому, що в случаї наступивших тяжких послідствий, есть еще, понимаете, формальный состав, а есть состав преступления. То же самое, нами принято решение в обращении граждан, да, вы получили ответы свои, потому что вы это самое, мы состав преступления не усмотрели. Вот, по 383. Почему? Потому что наступило тяжкое преступление. Та найцікавішим у цьому відео були не спроби захистити поліціянтів. Уважно подивіться, хто стояв за спинами активістів на цій закритій зустрічі. На цих кадрах чітко видно – спілкування підслуховував той самий нардеп Олег Недава. Коли активісти вийшли, у кабінеті залишились лише троє – Альошин, Семенишин і Недава. Нам надали інформацію, ніби за всі ситуації за цих п'ятьох активістів, за цих п'ятьох поліцейських заступився депутат Верховної Ради Олег Недава, і ніби він сам просив, щоб їх не чіпали. Чи вам відомо щось про це? Перший раз слышу від вас, такого не може бути, тому що навряд, щоб хтось за них підписався. Тим не менш, всі п'ятеро перебувають на свободі, і карати їх не поспішають. После этого всего у меня машина стоит всегда возле дома, под окном. У меня было порезано переднее левое колесо. Я позвонил 102, мне сказали, ждите, сейчас к вам приедут на вызов. И ко мне приезжает, это 99-я, вылазит семейка и Луценко. С бумажкой писать, чтобы я написал заявление. Я этого не понял, они меня били и избивали. Они надо мной издевались, этот Луценко хотел меня там и поиметь в одно место, и они приехали на вызов. Как вот они могут вообще работать после этого всего? Стопкор навідався до міського голови Миколаївки, аби дізнатися, як чиновники реагуватимуть на безлад у місті і чи захистять Романа від помсти. Щодо ситуації з мешканцем вашого міста Романом, як Максименко. Про напад на нього поліцейськими, про побиття його. Я не знаю такого випадку зовсім. За хвилину Олена Цикунова каже наступне. Ви збираєтесь з кимось з правоохоронних органів зустрічатися, спілкуватися стосовно цієї ситуації? Ми спілкувалися з начальником управління Альошиним Сергієм Анатолійовичем. Так? Да, він навіть вибачився перед громадою за таких співпрацівників Національної поліції. Я так розумію, що там йде слідство, розбирання.
Ви ж розумієте, що ЄДР, і далі ви усвідомлюєте, що на камеру ще не було записано, що ви сказали, що ви не знаєте, що відбулося. А тепер ви говорите, ні, що він вибачився. Я не знаю, що конкретно відбулося. Який случай, я не знаю, що там відбулося. Ви прийняли вибачення, не знаючи за що? Згодом з'ясовуємо, амнезія в міського голови розпочалась якраз після візиту в містечко Олега Недави. Просто бачимо вас, папочку, нашого краю. Ну, тому що це наш край, проводив у нас народний депутат України отакий захід і подарував мені як голови, да, голові таку папочку. Ось вона в мене лежить. У мене багато їх там. А коли він поводив? Це було позаминулого тижня, отаким чином. Наступного дня після цього інтерв'ю Олена Цикунова пішла на лікарняний. А тепер ми розкажемо вам, як правоохоронці покривають свого сірого кардинала. Це автобусний маршрут між Миколаївським вокзалом і Свято-Успенською Святогірською лаврою. Запущено його партію «Наш край». Навіть табличка відповідна є. От тільки дозволів на цей маршрут нема. Який конкурс не проводився, організатор перевозити цей не затверджував. Тому являється незаконним. Винесено 5 постанов на 1700 гривень. На комісію на розгляд справи перевізник не з'являвся. Активісти Святогірська написали відповідну заяву в поліцію. Проте на звернення правоохоронці не відреагували взагалі. Тоді активісти звернулися в прокуратуру. Звідти звернення надіслали в поліцію, де воно знову зникло. Коли побачили, що поліція приймає заяву, але не вносить в ЄРДР, ми почали звертатись до місцевої слов'янської прокуратури. Але ж теж побачили, що Слов'янська місцева прокуратура перенаправляє наші заяви знову до Слов'янської поліції. Це якесь замкнуте коло. Ми спробували поспілкуватись із сірим кардиналом Святогірська. Та вивести на розмову нардепа Олега Недаву виявилось непросто. Ми б хотіли з вами поспілкуватися стосовно Святогірського. Кажуть, що ви тиснете на місцевих депутатів і бізнесменів, щоб вони приймали. Пізніше поспілкуємося. Пізніше? Так. Ну, давайте пошукаємо вас. А під час перерви народний обранець влаштував виставу. Так, ви казали пізніше, ми дочекались вас. Дайте селфі з вами зробимо. Давайте зробимо. Іди сюди. Селфі. А документи покажите, що ви... Посвідчення, звісно. Все, я не змив. А тепер, будь ласка, розповідь. А давайте тепер, будь ласка, я отримую інформацію, що ви той, хто є, і представляєте цю структуру. А після перерви я відійду, ми поговоримо. Пане Олеже, ви уникаєте відповіді на запитання вже вдруге. Чому? Я ж вам сказав, що ми зробили. І ви ще не побачили посвідчення? Я не розумію посвідчення, я таких можу намалювати дуже багато. Я отримую інформацію. Пане Олеже, ви розкажете, чому на депутатів Святогірська тиск робиться, чиниться? А ви скажете, хто робить тиск, а ви... Ви чините, нам кажуть, що ви, так. Чому ви втікаєте, пане Олеже? І ще раз кажу, я зараз отримую інформацію, що ви той, хто є на самом деле, офіційно. І тоді буду з вами розмовляти. І все, зникнути знову. Ви ж вже вдруге уникаєте спілкування. Завтра буду, і післязавтра буду тут. Ви будете мати важливість. Будете завтра, так? Да? Ну, подивимось, слово на слово. Лише на третій день шатування в кулуарах парламенту Олег Недава наважився поспілкуватися з нами. Незбирання сесії зараз в Святогірську фактично блокує призначення вашого батька місцевим депутатом. Я пам'ятаю, що ні з ким не говорили про цю справу з депутатів, ні на кого не тиснуло, щоб вони збиралися на сесію. Ні, я ж кажу, що я розмовляв з депутатами по цьому поводу, по консенсусу. Вони знайшли консенсус. Дуже багато було перемог зі всіма депутатами. Протягом місяця ми проводили перемовини із Олегом Недавою, аби записати повноцінне інтерв'ю. Втім, безрезультатно. А тим часом місто Святогірськ, яке колись було туристичною меккою Донеччини, зубожіє. Неугодних підприємців, котрі вкладаються у розвиток регіону, але не погоджуються з політикою партії, просто виживають із міста. Адже чиновників і політиків не обходять проблеми населення. Вони надто зайняті війною за потоки та
та встановлення власних корупційних схем.